Безкрайні пляжі та море – не єдина туристична принада Аджарії – екотуризм. Новий напрям відпочинку, що набирає популярності в цьому регіоні. Тож відправляюсь у гори в селище з назвою Вайо. Звивиста дорога поряд із гірською річкою Аджарістскалі. Їхати швидко не раджу. Місцями немає відбійників, та й такою красою потрібно насолодитись сповна. 20 хвилин і ми робимо першу зупинку. Зараз ми знаходимося в невеличкому гірському селищі з назвою Махунцеті. Головна тутешня туристична принада – ось цей 35-метровий водоспад. Влітку туристи проводять тут мало не цілий день. По-перше, немає спеки, а на додачу і в водоспаді охолодитись можна. Також для відпочивальників обладнані безкоштовні альтанки, де можна перекусити чи просто відпочити з видом на таке диво природи. Зовсім поруч над річкою розташований міст Цариці Тамари. Збудований він з каміння приблизно 900 років тому. І до сьогодні в ідеальному стані. Гуляти мостом абсолютно безпечно. Проте трохи мотрошно. Один невірний крок, і можна опинитися у хвилях бурхливого гірського потоку. Ще кілька кілометрів шляху, і нарешті ми на місці. Вайо – селище, що розкинулось на схилах гір. Будинки – ледь не за пів кілометра один від одного. Добрий день, Саша. Махо. Пан Махо – один з перших, хто почав розвивати екотуризм в цьому регіоні. Для відпочивальників тут безліч варіантів того, чим можна займатись. Влітку – збирати виноград та робити вино. Допомагати по господарству і навіть збирати тютюн, який вирощує чоловік. А можна і просто ледь не цілий день провести лежачи в гамаку з видом на гори, що іноді вкривають хмари. Пан Махо показує номер, який незабаром прийме перших гостей. Тепер в горах можна буде і заночувати. Але на телебачення і інтернет не розраховуйте. Сюди їх чоловік не проводить принципово. Мовляв, для відпочинку це не потрібно. Здесь на 5 чоловік. Ще поки не дадемо, але скоро буде. З дерева зроблено, з йолки. І ніякого інтернету, нічого не треба, щоб чоловік... Наш турист, гост, від'їхав душевно. За півгодини для туристів розпочнеться традиційне грузинське застілля. Не вистачає однієї страви – борано. Приготуємо її з дружиною пана Махо. Нам знадобився домашній сир, за смаком схожий на сулугуні, та слабосолене домашнє масло. Спершу беремо сир, його розмінаємо по тарілкам. Далі сир заливають окропом, аби той став м'якішим. Держимо десь 2-3 хвилини. Після того ми вода виливаємо. Потім на пательні розтоплюють шмат масла. Смажать, поки воно взагалі не стане чорним. Ну а потім виливають на сир. Треба по-быстрому покушати, щоб м'яс сів. Їсти таку страву потрібно з кукурудзяним хлібом і обов'язково руками. Друзі, ну я думаю, ви уявляєте калорійність цієї страви. Проте, навіть якщо ви слідкуєте за фігурою, все одно це треба скуштувати. Щойно борано занесли в будинок, одразу почалося застілля. Його нескладно почути навіть з вулиці. За столом ріки вина та грузинські пісні. Не обійшлося і без славнозвісних грузинських тостів. Келихи підіймають за батьківщину, мир, родину та друзів. Пили і за Україну. Випьем за дружбу грузинського і українського народу. Каумар джос! Каумар джос! За кілька днів в Батумі я зрозумів, що це особливе місто. Тут відчуваєш себе не просто туристом, а гостем, на якого нібито дуже довго чекали. Саме тому зустрічають так привітно та щиро. Архітектура та природа – взагалі і слів не вистачає. Недарма кажуть, що Батумі – це перлина Грузії.